Усім привітання, доброї раниці. Сьогодні ми знову пошли на пошук врагов. Раниця така добра, такий приморозочок. Глядел на термометр, 1,5 мороза. І ось тільки зайшов у ліс. І ось поглядите, что мне отсюда выпало такое. Зараз побачимо. Свяжутки. Ось. Наконец пошансовало. Свежий рожок. Побачите. Ось на 4 паросточки до 2 килограммов такі. Давайте, как лепі було видно. Ось так вот. Глядим його. І вже бачно, що трошки пройшло часу з того часу, як він скинув його. Вельми приємно. Перший свіжий у цьому році. Як ви бачили, все були такі старі того року. Але уявляв, що буде більше, але побачите, вже такі кидають. Ось такі ось справи. Вельми приємно. Ось такі ось візьму. Ось такі в обхваті. Такое ось судо. Зараз фокусуємо. Такий ось пригажун. Такий ось добрий. Чудовно. Будемо їсти далі. Шукатимемо до пари. Все, всім до зустрічі. Чудо. Все, до побачення.